Доброї години, друзі! Мене звати Юлія Бублик і просто зараз поговоримо про погодну перспективу на останній робочий день тижня. 16 березня у Дніпрі передбачається похмурим. По обіді варто чекати дощу, а за темної пори – туману. Протягом доби температура коливатиметься між 1 і 6 градусами вище нуля. Змінний вітер не надто потужний, набуде лише 7 метрів на секунду. Атмосферний тиск лишатиметься комфортним. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку при природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. По області наміри погоди аналогічні до дніпровських. Очікуються хмари, туман і опади. Так, в Марганці та Нікополі туманна завіса не полишатиме вулиць протягом всієї п'ятниці, а дощі розпочнуться вже уранці. На термометрах у цих містах від 1 до 8-9 тепла. Пориви змінного вітру сягатимуть 8 метрів на секунду. Така швидкість очікується ще й у Кривому Розі та Жовтих Водах. Однак західні регіони значно прохолодніші. Тут передбачається від 1 до 6-7 із плюсом. Дощі йтимуть від ранку до вечора, а туман пануватиме цілодобово. Тим часом Кам'янське, Новомосковський, Павлоград парова завіса спіткає лише за темної пори доби, а злива розпочнеться уже надвечір. Вітер у цій частині області 7-метровий, а температури наступні. 0,5 із плюсом у Кам'янському, від 0 до плюс 6 за Цельсієм покажуть термометри Новомосковська, Павлоград матиме від 1 до 6 тепла. Тиск атмосфери по Дніпропетровщині у п'ятницю комфортний. У сіро-дощову пору наповнити барвами вашу буденність можуть кольорові светри від Гусак Мейт. Гусак Мейт – одяг для закоханих у життя. У будь-які морози чи плаксиву погоду тримайте весну в душі, а усмішку на поготові. І жодна меланхолія природи не зіпсує вашого настрою. Щасти вам і на все добре!